зробив скид прямо на мене, граната котилася по мені і взірвалася в мене під ногами. Я зразу вже отримала поранення, в мене в ушах почався дзвон. Я не зрозуміла, я боялась геть дивитись, що я вся в кровлі. Херсонка Анастасія Павленко розповідає, російські військові скинули на неї вибухівку з дрона 28 вересня близько 11 години. Жінка живе в передмісті. Запізнившись на автобус до міста, вирішила їхати велосипедом. Говорить, коли почула дрон, намагалася маневрувати. Я руля вправо, він за мною, руля вліво, він за мною. І такого у нас було декілька маневрів. Він розуміє, що в мене справа вже буде канава. Він відлітає мене фіксувати на камеру. Він не зміг мене зняти на відео, бо там видно, що дівчина їде, тому що в мене були розпущені волоси. Я була в шортах, футболки. Я ніякої загрози явно не несла. Анастасія говорить, коли отримала поранення, змогла доїхати до блокпосту. Військові надали першу домедичну допомогу та викликали швидку. Мене доставляють до обласної лікарні, везуть мене на рентгени, на КТ, на оці всі. В мене ще йде кров, з живота в мене йде кров, рука вся посічена, нога також, з ноги йде кров. Зараз я покажу. Ось тут в мене рука зашита, ось воно все побите. Тут в мене рука зашита, видно? Тяжкі поранення, це було в шиї, між артерією уламок влетів. Ось живіт пробило, уламок з живота і шиї не достали, і ось в нозі. А на ногу я досі наступити не можу, тому що там уламок прям залетів в кістку. І доставати його дуже тяжко. За день до цього випадку російський дрон теж полював на неї, говорить жінка. Тоді вдалося сховатися за кілька секунд до скиду вибухівки. Діти мої жили в місті під наглядом дорослих, з родичами. А я б доглядала за домогосподарством і за будинком, тому що там вкрай небезпечно. Якщо все згорить, то просто буде шкода. А так щоб можна було погасити. І оце, коли я попала в лікарню, коли які уламки змогли дістати, вони дістали, мені дзвонять і сказали, що один дрон прилетів, завис над будинком, і FPV-шка просто прилетіла, і будинок згорів вщент. Анастасія розповідає, під час повномасштабного вторгнення вона втратила батька військовослужбовця. Мій тато воював в 28-й бригаді лицарізимового походу. Я його гордість. Вони його вбили, він пішов воювати в перші дні війни, поховали в юлі місяці в Херсоні, все як потрібно, з почестями, з пострілами, все як солдат. В цьому році? Поховали тільки в цьому, так. Анастасія Павленко говорить, попереду у неї три операції, під час яких лікарі дістануть з тіла уламки, далі реабілітаційний період. Після останньої атаки вона прийняла рішення разом з дітьми виїхати з Херсона. Це розповідає жінка тимчасово. Як тільки дозволить безпекова ситуація, повернеться до рідного міста. Яна Самко, Андрій Андрющенко, Суспільне, новини Херсон.